І на сам кінець чергова хвиля яблукоманії. Мешканець американського Детройта міняє двоповерховий будинок на iPhone 6. Оселя була виставлена на продаж ще в липні. Власник оцінив будинок у $5000. Втім, охочих придбати житло досі не залишилося. Тож тепер чоловік віддати дім в обмін на нові гаджети готовий. Шостий iPhone чи планшет iPad з об'ємом пам'яті на 32 гігабайти. Щоправда, хатинка з трьома спальнями стоїть на одній з вулиць Детройта, без вікон та дверей. Там вже давно ніхто не живе. Та й взагалі колишня автомобільна столиця Сполучених Штатів торік визнана містом-банкрутом, тож жителі масово залишають її.